У Луцьку конфлікт між головою ОСББ і підрядником, який утеплював будинок. Голова ОСББ Гулакар Тимовсько-15А переконана, що через дії останнього вартість проєкту по утепленню будинку зросла на 4 мільйони. Відтак, мешканцям багатоповерхівки тепер доведеться заплатити за роботи більше, ніж планувалося. Підрядник усі претензії заперечує. Каже, що вартість проєкту зросла через те, що голова ОСББ вирішила додати до проєкту роботи, які від початку не були передбачені. Менше з тим, заручники ситуації – мешканці будинку, бо ж тягар оплати за його утеплення лягає на їх плечі. У 2020 році мешканці Луцької багатоповерхівки за адресою Гулакар Тимовського 15А створили ОСББ. Того ж року вирішили утеплювати будинок. Це був самий дорогий проект в місті. Ми робили чому так? Того, що я хотіла зробити один раз якісно. Якісними матеріалами. Проект і направду дорогий. Утеплення 9-поверхового будинку на 3 під'їзди оцінили у майже 14 мільйонів гривень. Для ОСББ, яке щойно створилося, сума практично непідйомна. Співвласники вирішують взяти участь у добре розрекламованій програмі, яка передбачає, що 30% вартості проекту з утеплення будинку оплачує ОСББ, 70% – такий собі фонд енергоефективності. Вже у жовтні 2020 року підрядник, якого до слова шукає саме ж ОСББ, приступає до робіт. Паралельно фонд енергоефективності знімає ролик про утеплення будинку. Тут усі щасливі і дружні. І голова ОСББ, і підрядник, і представники фонду. Стараємося зробити одну велику сім'ю, щоб наш будинок був кращий за ту нову будову. Але ідилія тривала недовго. За словами голови ОСББ, весною 2021 року підрядник зупинив роботи і зник. Зайшов в дім фасадів, все гарно, вони поробили такі об'єми по фасаду, утеплили ватою 15-кою, наш будинок утеплений, такі великі от масштаби вони зробили тих робіт. Потім почалася зима, бо це в жовтні вони зайшли, почалася зима, так нічого не робилося, і весною перед Паскою Андрій Анатолійович приїхав і каже, що дивлюсь, забирають хлопці люльки. Кажу, а що ж це таке? Він каже, нічого не переживай, після Паски все, зайдуть хлопці просто з села, вони хочуть на Паску поїхати додому. Відповідно, що більше ніхто не зайшов. Це в 21-му році. Я на тих переживаннях отримала інфаркт. Дуже важкий. Мало того, за словами голови ОСББ, через те, що підрядник не доробив дах, у людей затопило квартири. Збитки по ці пори ніхто не компенсував. Це технічний нагляд по будинку зробив на кожну квартиру. Ось квартира затоплена, тут які роботи мають виконатися і яка сума. Угу. Це так по кожній квартирі, це яка затоплена. Така сума, так, аж 236 так, тисяч. Так, бо там жах просто. Півтора року роботи з утеплення не велися. ОСББ стало шукати нового підрядника, бо ж почати треба завершити. Підрядника знайшли, але за той час проект здорожчав на 4 мільйона. Себто уже вартував не 14 мільйонів, а 18. Відтак на плечі мешканців будинку лягли додаткові мільйони. Проєкт подорожав, і тепер я не знаю, що робити, що казати людям, як розійтися з тим всім. Це 6 мільйонів з чимось лягає на людей. Це відсотки чи це вже? Це остаточна сума, яку ми маємо погасити, борг і ці 4 мільйони, і борг по кредиту. Менше з тим, доробити роботи взявся новий підрядник. Але, каже пані Зоя, ОСББ стикнулася з новою проблемою. Перший підрядник тепер претендує на кошти, які вони оплатили підряднику, який дороблював його роботи. Роботи були недороблені. Прийшов новий підрядник, він їх подоробив, і ми подали їх на фонд. І фонд відшкодував, але акти вони були на Ковальчука. Вони на першого підрядника були, бо якби він актував на початку ці всі роботи, але він їх не довиконав. І тепер він вимагає ці кошти.
тепер от така ситуація в ОСББ, що я не знаю, там від фонду прийшло 1 200 000. Ми розрахувалися 30% за роботи з новим підрядником, а він вимагає, щоб ми йому віддали, тому що це його кошти і грозить судом. Підрядник Андрій Ковальчук заперечує усі претензії голови ОСББ. Каже, роботи весною 2021 року вони призупинили, бо чекали на оплату. А вартість проекту, за його словами, зросла через те, що голова ОСББ вирішила зробити додаткові роботи. В цьому проєкті зміна конкретна із-за того, що голова, як керівник ОСББ, захотіла додаткові роботи. Бруківку, яких не було в проєкті, та інша. Відповідно, потягнулася ціна, пішов весь процес по рахунку. Тобто, якби не було цих дій, можливо, ціна не збільшилася. Все. Разом з тим, підрядник зазначає, що не претендує на чужі гроші. У його фірми є закритий акт виконаних робіт на 1 700 000 гривень. Підписаний цей акт, в тому числі, і головою ОСББ. Фонд кошти за згаданим актом перерахував ОСББ, але ОСББ ці кошти фірмі Андрія Ковальчука так і не надіслало. На ті акти, які закриває другий підрядник, ми до них відношення не будемо мати. Ну, яке ми маємо до них відношення, коли в нас є акт? Наш. Наш акт, наша претензія. Кошти іншого підрядника – це їхні питання вже, як то кажуть, робочі моменти, хай самі вирішують. Ми змушені подавати до суду, так як домовитись не виходить, на жаль. Тільки суд тепер це якось питання мусить зняти. Голова маніпулює тим, що ми в чомусь винуваті. Суд тоді розбереться і поставить крапку. З липня місяця нам не оплачуються кошти. Коли вони відшкодовані фондом? В нас є інформація, що вони відшкодовані. Куди вони пішли? Можливо, вони пішли не за цільовим призначенням. Ми не знаємо. Крім того, підрядник Андрій Ковальчук зазначає, що у 2021 році фонд відшкодував ОСББ гроші за виконані роботи. І цими грошима, за його словами, ОСББ вирішило погасити кредит, а не віддати підряднику для продовження робіт. Йдеться про 2 мільйона. Виходить, що вони його не мали сплачувати, але сплатили в кінці, після того, як відшкодувалися кошти з фонду, ці кошти 2 мільйона сплатились кредиту. І ми собі прорахували, що нам не вистачає на фініші, якщо ми завершуємо до кінця, 2 мільйона гривень. Щодо компенсації за затоплені квартири, питання наразі відкрите. Про таку ситуацію відомо, ми на неї реагували, виїжджав я особисто, заступник мій виїжджав, головний інженер, обходили ті квартири, спілкувалися з людьми, тобто домовилися, що як накриється дах, компенсуються всі витрати. Бо до того, як він не накритий, це є недоцільно, якісь робити компенсації, щось домовитися. Зараз щось компенсовується чи ні? Наразі ще нічого не компенсується. Так. Голова наглядової ради Фонду енергоефективності Юлія Сабатюк повідомила нам, що фонд не втручається у відносини ОСББ і підрядника, якого співвласники шукають самі. Наразі, за її словами, проект не завершений. ОСББ сплатило підряднику навіть не 30, а 45% від вартості проекту, а це 4,5 мільйона гривень. Щодо фонду, то він компенсовує гроші за актами робіт. Коли закривають акти робіт, фонд компенсовує 70% від суми, яка вказана в документі. Їх перераховують ОСББ, а ОСББ розраховується з підрядником. Отож, заручниками ситуації залишаються мешканці будинку. Як уже зазначалося, ОСББ заплатило підряднику Андрію Ковальчуку 4,5 мільйона гривень. Щоб заплатити ці гроші, ОСББ взяло кредит під 16%. Щомісяця мешканці сплачують банку 71 тисячу гривень. З яких 28 тисяч – це тіло кредиту, і відсотки – майже 44 тисячі. До слова, відсоток по кредиту з 16 зріс до 22. А тепер ще й зросла вартість проекту. А якщо підрядник відсудить 1 мільйон 700 тисяч, то це ще додаткові витрати, які не зрозуміло, як закривати. Хто міг подумати, що щаслива історія, яка була показана у ролику, обернеться для мешканців такими проблемами. Марія Петручик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.